Вельми шановні колеги, 11 травня на кафедрі анестезіології та інтенсивної терапії Національного університету охорони здоров'я України імені Шупака розпочинається двотижневий цикл тематичного вдосконалення з засвоєння практичних навичок серцево-легеневої реанімації, який буде проводитись в онлайн-режимі. Протягом двох тижнів ви будете мати змогу почути найкращі лекції від наших спікерів. Так, завідувач кафедри професор Лоскутов Олег Анатолійович прочитає для вас лекцію «Реанімаційні заходи та інтенсивна терапія при кардіогенному шоці і гострій серцевій недостатності». Професор Дружина Олександр Миколаївич проінформує вас про використання ЕКМО в комплексі реанімаційних заходів. Професор Трещинська Марія Анатоліївна висвітлює тему «Клінічні прояви гострого порушення мозкового кровообігу». Ваш покірний слуга професор Галушко Олександр Анатолійович розповість про реанімаційні заходи та інтенсивну терапію при геморагічному інсульті. Наш поважний і вельми шановний доцент Бондар Михайло Володимирович проінформує вас про реанімаційні заходи та інтенсивну терапію при набряку головного мозку. Доцент Бишевець Сергій Миколайович повідомить про інтенсивну терапію та реанімаційні заходи при жировій емболії. Доцент Марков Юрій Іванович повідомить інформацію про особливості реанімаційних заходів та інтенсивної терапії при гострих отруєннях, токсичне ураження серцево-судинної системи. Доцент Кучинська Інна Анатоліївна виступить з концептуальною лекцією «Основи серцево-легеневої реанімації. Стадія елементарної підтримки життя і стадія подальшої підтримки життя». Доцент Жежер розповість про причини раптової зупинки кровообігу та особливості реанімаційних заходів у вагітних. Доцент Недашківський Сергій Михайлович висвітлить тему «Анафілактичний шок, реанімаційні заходи та інтенсивна терапія». Нарешті доцент Доморадський Олексій Едуардович розбере з вами наказ Міністерства охорони здоров'я України «Порядок констатації та діагностичних критерій смерті мозку людини». Як бачите, тематика лекції, запланована на ці два тижні занять, буде надзвичайно різноманітною і охоплювати усі сторінки сучасної анестезіології та інтенсивної терапії. Увесь колектив кафедри на чолі з її завідувачем професором Лоскутовим Олегом Анатолійовичем і я, безпосередній куратор цього циклу, професор Галушко Олександр Анатолійович, постараємось зробити для вас процес навчання на циклі максимально інформативним, корисним і зручним. І ще одне дуже важливе доповнення. За два тижні занять ви отримаєте не тільки нові знання, а й 50 балів одразу річну норму у залік безперервного професійного розвитку. Тож, запрошуємо на наш цикл до Національного університету охорони здоров'я України імені Шупака. Нагадую, цикл починається вже скоро, 11 травня. Навчання триває в онлайн-режимі. З питаннями отримання путівок звертайтеся безпосередньо на кафедру за телефоном, який представлений на екрані 044 518 41 57 або в сектор комплектування циклів ТУ, Національний університет охорони здоров'я України імені Шупака, місто Київ, вулиця Дорогожицька, 9. То, отже, до зустрічі і до нових знань, шановні колеги.